Push us off. Ну, звісно, я не буду малювати вам тривимірну трикутну матрицю Q. Або я цього не вмію. Майно така плоска дошка. А що за це? Але існує спосіб передати роботу алгоритму, поки я вам дарую. Самі для людей. Я на такому умовному прикладі. Якщо в нас є слово довжини 4, то ми можемо побудувати ось таку пірамідку. Чи тут буде W1, W2, W3, W4? Чи тут ставлю D1, D2, D2, Д4-4. Тут буде D1-2, D2-3, D3-4. Тут буде D1-3, D2-4, і буде D1-4. Тобто індекси — це, власне, типи слова, що стоїть у основі тієї піраміди, вершина якої є задана множина. Це є один же коефіцієнт, це 1-4, 1-3, 2-4. Дивись, 1-3. З першого по третій, а з другого по четвертий. Магія. Значить, кожна множина, де і йо, у нас складається з таких нетермінальних символів, з яких можна вивести відповідне підслово. Відповідно, якщо початковий символ D0, належить множині D1n, найвищій множині в цій піраміді, то це слово є розпізнане. А якщо не належить, то ні. Треба лише правильно навчитись будувати цю піраміду. Насправді, якщо б я побудував тривимірну матрицю Q, вона була б ось така. Тут для кожного D була б своя піраміда, і тут стояла б нуликий одиничка. Але я цю піраміду, призму, сплющив і заношу в кожну червонку лише ті стани, з яких оце підслово можна вивести. Ось, тепер, що треба зробити, щоб стан D потрапив у D і J? Тобто цей символ буде належати цій множині, тоді та тільки тоді. Коли в мене буде існувати таке правило, і буде існувати таке K, що? D1 буде належати множині D і K, а D2 буде належати множині D, K плюс 1, J. Зараз йдемо до конкретних прикладів, буду ще зрозуміти. Але, оце нижній щабель, він будується з правил виду, де переходить до символу. Тобто ми для кожного символу виписуємо сюди ті нетермінали, з яких його можна одержати. А потім починаємо звертати. Якщо у вас ось така пірамідка,
Ну, то треба розглянути всі пари символів, що тут належать, і подивитись, чи можна з них побудувати якийсь символ судячи. Оцей вихідний символ. Якщо у вас буде пірамідка, ось така, то щоб побудувати цю чарунку, потрібно побудувати всі пари між цими чарунками і всі пари між цими чарунками. І подивитись, чи не можна якось вивести якусь пару символів сюди і сюди. Ну, давайте для трьох ще наживемо. Тобто потрібно взяти ось цю і ось цю, тому що ця накриває ось ці три символи, а ця накриває четвертий. Або оцю і оцю, бо ця накриває оці два слова, а ця накриває оці два слова. Або оцю та оцю. Знову передивити всі можливі параметри міналів, що потрапляють оці множини, і чи не можна їх вивести з якогось іншого нетерміналу. Якщо можна, такий нетермінал додається від цього. Для прикладу, знову розглянемо мову правильних дужкових структур, але вже побудовано у граматиці в нормальній формі Хомська. Так, в нормальній формі Хомського граматика буде виглядати ось так. Символ до 0 переходить або у символ D1, D1, або у символ D2, D3. Можна вопрос? Я. У вас? А, все. Нема питань? Тут мені доказують, що... Ти не прав. Я оказався прав. Це випадковість. Символ D1 так само переходить або в D1, D1, або в D2, D3. Значить, ще раз, D0 це у нас початковий символ. D1 це абстракція, що певний незалежний фрагмент дужкової структури буде. D2, D3 це символи, які потім мені побудують пару дужок. D1, чи можете приклад на цьому? Так мені треба спочатку граматику виписати, а потім будуть малюночки. Так. D2 переходить у дужку. D3 переходить у D1, D4, або у дужку, і D4 також переходить у дужку. Ось пам'ятаєте, минулого разу ми писали граматику для правильних дужкових структур, там було всього три правила. Два. Так ось, оце правило відповідає повтору. D0 переходить у D0, D0. Що ми можемо дублювати правильні дужкові структури. Ось цей комплекс правил, ну, зокрема, ось цей, оцей, оцей і оцей. Це правило D0 переходить у D0 дужка. Тобто дужка, знову фрагмент правильної дужкової структури, ще раз дужка. Ось ці два правила в сукупності дають мені правило D0, що переходить у дужка-дужка. А ще один дужку відкриває? Так, навіщо? Ну, дві дві закривають, чи не закривають? Ну, дивіться, ви можете з символу D0 перейти у D2, D3. З них можете перейти у дужка D3. З них можете перейти у дужка D1, D4. З них можете перейти у дужка D1, дужка. І це буде правило, що бере правильну дужкову структуру у дужки, і це буде правильна дужкова структура. А можете з D0 перейти у D2, D3. Перейти у дужка D3, перейти у дужка-дужка. Це буде правило, що просто дужка-дужка є правильною дужковою структурою. Ні? Ти все ще не розумієш граматики? Ні. Ти зрозумієш. Так.
Ну, в тебе може бути декілька варіантів замінити даний на термін. І ти можеш використовувати або це правило, як тобі заманеться. Ага, це правило. Ну, бачиш, тут насправді теж по два правила. Я дану або заміню на ось цю структуру, або на ось цю структуру. Тобто я напишу як окреме правило для скорочення на місце. Так, хочу я розпізнати слово, яке в мене тут слово. Ось таке. Добре, що тут немає, Олександр. Значить, будуємо нашу піраміду. Оскільки тут 4 символи, то і піраміда буде висоти 4. Всі не термінали. Тут здається зрозуміло. А в загальній кількості 5 не терміналів. Ще дивимось, який не термінал може потрапити сюди. Той, з якого одержимо ось таке символ. Це лише термінал, не термінал, D2. Такий символ може одержуватись або з D3, або з D4. Тому тут буде 2 термінальних символи. Ну і відповідно тут також буде D2, а тут D3, D4. Тепер заповнюємо ось цю клітинку. Значить, бачимо, що мені потрібно розглянути ці дві клітинки і всіма можливими способами їх спарувати. Значить, тобто тут буде пара D2, D3 і пара D2, D4. Чи можу я одержати пару D2, D3 згідно якогось правила? Можу. Я можу одержати її з символу D0, а можу одержати з символу D1. Тому тут буде D0, D1. Чи можу я одержати пару D2, D4? Ні, в мене нема жодного правила. Виду D переходить у D2, D4. Тому більше жодних нетермінальних символів тут не з'являється. Да? Значить, тут. Тут будуть пари D3, D2 і D4, D2. Чи є в мене правило, що вводить пару D3, D2? Жодного нема. D2, D3 є, а D3, D2 нема. Порядок нам важливий. Чи є правило, що виводить пару D4, D2? Нема. Тому тут жодного нетермінального символу. Ну, тут повністю повторювана ситуація. За це буде D0, D1. Ну, бо пара D2, D3 я можу одержати, пара D2, D4 не можу. Переходимо до цієї клітинки. Значить, тут потрібно розглянути ось таку пару та ось таку пару. Коли я розглядаю ось таку пару, то оскільки тут нема жодного символу, то й жодних пар я побудувати не можу. Тому я взагалі викидаю це до пари. Ось тут я можу одержати або пару D0, D2, або пару D1, D2. Дивимось, чи можу одержати пару D0, D2? Не можу, нема жодного такого правила. Чи можу одержати пару D1, D2? Також не можу. Чому D2 брали? Що? Чому D2 брали, а не D3, D4? Ну, тому що якщо я розглядаю ось це слово, то я розглядаю порування ось цієї клітинки до цієї. Бо це розбиття на 2 символи та 1 символ. Так? Або я розглядаю оцю клітинку і цю клітинку, бо це розбиття на 1 символ і 2 символи.
Ось. Так. Де ви бачите цю геометрію? Значить, спарувати ось ці символи або ось ці символи. Значить, тут знову порожня множина не дає жодних пар. Цей випадок не розглядає. Тут будуть пари D3, D0, D3, D1, D4, D0, D4, D1. А в нас нема жодної такої пари, бо в нас всі пари починаються або з D1, або з D2. Тут нема ані D1, ані D2, тому я жодної правильної пари не сформую. І нарешті остання клітинка. Значить, потрібно розглянути ось цю пару, один символ і три символи, так? Ось цю пару, два символи, і ось цю пару, три символи, один символ. Але тут порожня множина, жодної пари немає. Тут порожня множина, жодної пари немає. Залишається ось тут. Тут маємо пари D0, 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 D1, D1, D0, D1, D1. Значить, всі пари з D0 випадають, бо нормальна форма Хомського забороняє D0 в правій частині правого ряду. Але є пара D1, D1. І вона може бути одержана символом D0 і символом D1. І що ми бачимо? Ось наш герой. Символ D0 входить у найвищу клітинку. Це означає, що таке слово може бути породжено в нашій параметриці. Так, записали? Бо я зараз все це витру і буду малювати інші клітинки. Мені лінки перемальовувати, а ви перемалюєте. Розглянемо ось таке слово. Ну, ми вже знаємо, що воно дає правильною дужковою структурою, але що скаже нам алгоритм розписання? Може він помилиться. Ще знову. Так, я можу? Готові? Ні. Малюйте. Час не виблитно мене. Минає. Ти чуєш, що я посіпав? Знову виписую символи нашого слова. На нижній рівень виписую ті нетермінальні символи, з яких можна одержати даний конкретний термінал. Значить, для дужки, що відкривається, це буде символ P2. Для дужки, що закривається, це буде символ D3 і D4. Собираю третій рівень. Значить, беру всі можливі пари. Буде D2, D3, D2, D4. У нас є пара D2, D3. Вона одержується символів D0 та D1. Пар D2, D4 в нас немає жодного. Тут буде D0. Та що ж таке? Та D1. Тут будуть пари D3, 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 D4, D4, D3, D4, D4. Якщо я не помиляюсь, так, немає. А, взагалі нічого. Значить, тут будуть пари D3, D2 та D4, D2. Знов таки, всі пари починаються з D3 або D4, таких пар в наших правилах виводу не існує. Тому тут також порожня множина. Тут. Розглядаємо всі пари тут і всі пари тут. Знову тут є порожня множина, тут можна нічого не розглядати. Залишається ось це. Значить, D0, D3, D0, D4, D1, D3, D1, D4.
Значить, з D0 там нема жодної пари. D1, D3 нема, D1, D4 є. Можу одержати символ D3. Тут буде D3. На? Тут. Ось тут порожня множина, ось тут порожня множина. Взагалі множина. І нарешті переходимо до цього розуміння. Значить, маємо пару ось цю, але тут є порожня множина, жодних випадків. Маємо пару ось цю, але тут порожня множина, жодних випадків. І маємо пару ось цю, тут єдина пара D3, D2, але у нас нема жодного правила, яке повертало D3, D2. Тому тут також порожня множина. Що ми бачимо? Символ D0 не входить у найвищу клітинку. Тому таке слово не породжується в нашій граматиці. Yeah. Може бути, що когось дуже більше дати буде. Може. Тобто ваше слово може породжувати, скажімо, символу D18, але це не символ D0, не наш початковий символ, тому воно не породжується в нашій граматиці. Тобто граматика, ну, породження слів завжди починається з D0. Якщо там будуть інші символи, ну добре, але це не вірить слово в граматиці. Yeah. Відповідно, якщо у вас буде слово не з чотирьох символів, а з п'яти, з шести, з семи, у вас буде просто піраміда трошки більша. І перебирати буде трошки більше. Але, знов таки, у порівнянні із перебором всіх можливих ланцюгів виводу, це дуже швидко. Це просто і побудувалося. Вжух, і ви розпізнали слово в текстовій граматиці. Так. Видно, видно, хто мене уважно слухає, а хто ні. Так. Запишіть, будь ласка, ще декілька речень тексту. Значить, існує узагальнення алгоритму Кокайондера-Касамі, яке буде працювати із контекстно вільними граматиками у довільній формі. У мене воно ось там виписано, але це ще пів лекції, і я щось не хочу. Я вам обіцяв, що сьогодні буде лише одна лекція, тому сьогодні буде лише одна. Яке буде існувати? Значить, існує узагальнення алгоритму Кокайондера-Касамі, яке працює із контекстно-вільними граматиками в довільній формі. Це узагальнення, звісно, воно складніше і вимагає більше місця. Тобто там обчислюється таблиця чотиривимірна взагалі. Ось. Існують інші алгоритми, що дозволяють розпізнавати слова у контекстно-вільних мовах. Зокрема, алгоритм Ерлі. Почти. Традиційна транскрипція Ерлі. Так? Ну, цей алгоритм він, має певні переваги і певні недоліки у порівнянні з алгоритмом Кокайондера-Касамі. Його використовують зазвичай у лінгвістиці. Теоретичній лінгвістиці, там, де працюють із природніми мовами. Там він більш зручний. Записав, так? Третє зауваження. Існують певні часткові класи контекстно-вільних граматик, для яких існують більш ефективні алгоритми. Ну, це, власне, частко, ну, підкласи. Я якось почав говорити. Певні часткові класи. Так, певні часткові класи контекстно-вільних граматик. Клас. Так.
Це класи LL граматик та LR граматик. Граматик лівостороннього виводу та граматик правостороннього виводу. Для яких існують ще більш ефективні алгоритми розпізнавання, це оці LL та LR парсери. І ось саме такі алгоритми використовуються у компіляторах. Тобто всі ваші мови програмування десь там усередині побудовані на оцих парсерах. Це не єдині знов таки парсери, там їх там з десяток різних класів, більш та менш заточених під час. Ось, якби в мене був ще семестр, ми б це все з вами детально розібрали. Але маємо те, що маємо. Ось. Ви хоча б ці слова запам'ятаєте, потім знадобиться. Ну, ще раз. Алгоритм Кока-Янгера-Касамі, він універсальний. Він працює з довільною граматикою, контекстно-вільною, якщо її перебудувати в нормальну форму Хомського. Перебудова, ну це теж алгоритм певний. Він є, він скінченний, ну там, може трошки заскочити. Ці парсери працюють ефективніше, але лише для певного підкласу контекстно-вільної граматики. Але так виявилося, що всі мови програмування можна подати в такому вигляді. Тобто у вигляді, придатному для роботи цих парсерів. Ну і відповідно, там воно все працює. Там будуються таблиці, перевчислення, обчислення, виводи, компілятори, синтаксис. Ну, добре. Так. Ну, ще раз, я дуже люблю теорію граматики. Але, ну, брак часу є брак часу. Так, і останнє. Що треба записати? Просто щоб ви бачили ваш горизонт. Значить, у нас існують ефективні алгоритми розв'язування таких задач. Якщо у нас це контекстно-вільна граматика. Перевірити ефективно. Перше, а чи не породжує ця граматика проти мови? Тобто взагалі хоч якесь слово виводиться в даній граматиці чи ні? Ось. І по-друге, чи є мова даної граматики скінченою? Якщо ваша граматика породжує скінченну кількість слів, то можна це перевірити ефективно. Ну або якщо не скінченно, ну це також перевіряється ефективно. Ось. Але при цьому не існує ефективних алгоритмів для перевірки таких речей. Неправда говорю. Існує ефективних алгоритмів. Чи не породжує ваша граматика взагалі всі слова? Це властивість універсальності. Тобто в загальному випадку ця задача не розв'язана. По-друге, чи є дві подані контекстно-вільні граматики еквівалентні? Тобто, чи породжують вони одну і ту саму мову? Більш того, навіть не можна встановити, чи не породжує граматика Г1, Гамма-1, лише під множину слів, які породжують граматика Гамма-2. Оце виглядає як більш проста задача, але насправді ці дві задачі еквівалентні. Якщо ви навчитесь оце,
перевіряти, то це ви також навчитесь перевіряти. На який ланок. З цієї можна побудувати розвис в цієї. Ну як, ми перевіряємо в обидва боки. Так, далі. Не існує ефективного алгоритму перевірки, чи взагалі перетинаються мови, які породжуються двома згаданими граматиками. Тобто, чи є в них хоча б одне спільне слово, чи таких слів взагалі немає? Так, четверте. Чи є задана граматика однозначна? Однозначна граматика – це коли у вас кожне слово виводиться єдиним шляхом. Значить, знов таки, є граматики, які принципово неоднозначні. Тобто, як їх не перебудовуй, все одно кожне слово буде мати декілька варіантів виводу. Ну, такі приклади є просто, побудови таких граматик. Існують граматики однозначні, тобто кожне слово виводиться чітко одним узловим шляхом. Ну, от граматики у формі Грейбах нормальні, вони однозначні повинні бути. Бо там на кожному, ну, є нюанси знову. Так. Але якщо просто у вас є певна граматика, якась контекстно вільна, то не існує ефективного алгоритму перевірки, чи є вона однозначна, чи нема. Ну, окрім просто перебору всіх можливих шляхів, щось там побудувати. І остання проблема, ну вона умовна, звичайно, умовна. Ми навіть не можемо надійно встановити, до якого класу граматик відноситься дана граматика. Тобто, якщо у вас є деяка контекстно-залежна граматика, чи можна її звести до контекстно-вільної? Що значить зводиться? Що існує еквівалентна їй контекстно вільна граматика, так? І навпаки, для заданої контекстно вільної граматики ми не можемо перевірити, чи зводиться вона до регулярної. Значить, ну, ще раз, що таке не існує ефективних алгоритмів? Тобто немає алгоритму, який би розв'язував цю задачу для довільної поданої на вхід граматики. Існує, ну, безліч не безліч, але велика кількість часткових випадків. Тобто ми вводимо додаткові обмеження на побудову правил нашої граматики, і для цих часткових випадків будуть існувати ефективні алгоритми такої перевірки. Взагалі безліч. Взагалі безліч. Ну, в опублікованих джерелах явно не безліч. Велика, але скінчена дружина. Ням? Ням. Чи осягли ви всю велич теорії формальної граматики? Ні. Хто не осяг, у того є час до 10 числа щось там осягнув. А у кого дружина? Так, у когось дружина. Добре, дякую за увагу. Дякую за те, що дослухали мій курс до кінця. Зустрінемось на іспиті. Ня, ня, ня. Ходить, ходить, ходить.